Здоровенькі були наші любі глядачі. В цьому відео ми приготуємо смачні класичні вареники з картоплею. Універсальний рецепт, який підійде на всі випадки життя, така собі основа для креативу. Ці вареники також увійшли в нашу добірку про шість способів приготувати вареники. Ви її завжди знайдете на нашому каналі. До речі, це канал Наші Бесаги, і ми тут любимо частенько готувати українські страви і знімати їх на відео, щоб ділитися результатами та перевіреними рецептами. Якщо ви тут вперше, підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не загубити рецепти, і вчасно отримувати нові смачні страви. І так, для початку займемося начинкою для наших вареників. Беремо 800-900 г картоплі, чистимо і варимо її до готовності в підсоленій воді. Поки картопля вариться, зробимо тісто на вареники. Просіємо 400 грам борошна. Для цього ми можемо використовувати сито чи спеціальну просівачку. Тісто на вареники ми будемо робити просте заварне. У нас на каналі є додаткове відео про ідеальне тісто для вареників. Там якраз ми показали два варіанти заварного тіста: одне з яйцем, друге без. Для цих вареників з картоплею ми будемо робити заварне тісто без яйця. Коли все просіяли, додаємо пів чайної ложки солі. Робимо в борошні для зручності ямку і заливаємо туди 200 г кипятку. Вода тільки закипіла, ми її набираємо в склянку і вливаємо до борошна. Після того, як вилили гарячу воду, добре перемішуємо. Додаємо 3 ложки рослинної олії. Ось і всі наші інгредієнти додані. Тепер залишається вимішати тісто. Спочатку це робимо лопаткою чи ложкою, чи будь-яким іншим допоміжним інструментом. Ми влили кипяток і суміш дуже гаряча, тому потрібно вдаватися до хитрощів. От коли все вмисті вистихне, тоді його можна буде без проблем взяти і почати замішувати руку. Поступово все борошно вбирається в тісто. Потрібно лише трохи часу, і тісто все гарно заміситься. Звичайно, під кінець замішування потрібно докласти легкі зусилля для того, щоб тісто добре вимішалося. Стало однорідним і не було жодних грудочок. Якщо ж начинка вже готова, то можна й відразу починати виліплювати. Якщо тісто має трохи постояти, то його варто змастити невеликою кількістю олії, десь півчайної ложки, щоб воно не підсихало. Залишаємо на деякий час, поки ми будемо готувати начинку. Ось приблизно так виглядає готове тісто на вареники. Ріжемо одну середню цибулину, нарізаємо на кубики можна менше, можна більше. Це вже по бажанню. Далі на розігріти сковороду з олією кидаємо нашу порізану цибулю і починаємо смажити до легкої прозорості кусочків. Цибулю, що ми будемо використовувати для начинки, нам не потрібно сильно засмажувати. Тим часом картопля вже приготувалася. Зливаємо воду і додаємо меленого чорного перцю. В Каструлі, де варилася картопля, залишаємо кілька ложок води, щоб картопля була м'якша і добре товклася. Додаємо підсмажену цибулю до картоплі і продовжуємо товкти. До картоплі можна додавати масло або молоко замість води, або ложку сметани, але вареники і так будуть дуже смачні. Їх можна готувати і в піст, і навіть можуть готувати ті, хто по різним причинам не вживає продуктів тваринного походження. Ну це просто універсальні вареники з картоплею. Простий, класичний варіант, від якого можна креативити в різні напрямки. Коли картопля потовклася, пробуємо на смак і при необхідності підсолюємо і додаємо ще трохи перцю. Перекладаємо начинку в зручну ємність і починаємо ліпити вареники. Розділяємо тісто на частини і кожну частину будемо розкачувати. Розкачуємо рівномірними рухами качалкою, поки наш шматок не перетвориться в великий тонкий лист, з якого ми будемо вирізати заготовки для вареників. Далі беремо склянку потрібної величини і вирізаємо круги тіста. Чим більший хочете зробити вареник, тим більший у посуденні має бути діаметр. Ми з одного тіста зробимо два Вареників. Одні більші, другі менші. З картоплею добре смакують великі, коли всередині поміщається багато начинки, тому для першої порції вареників ми взяли посудину з діаметром 10 см, то мають вийти величенькі вареники. Тарілку чи склянку бажано брати з гострими краями, а не таку, як у цьому відео. І робити все це варто на рівній поверхні. Ось тут заготовки вже вирізаються склянкою з гострішими краями і меншим діаметром. Ці менші круги тіста ми використаємо для вареників, які будемо обсмажувати. Беремо кусок вирізаного тіста і кладемо потрібну кількість начинки, залежно від того, який діаметр круга. В більший кружечок тіста у нас поміщалося десь півтори чайної ложки начинки, в менший приблизно неповна чайна ложка. Складаємо тісто вдвоє і зліплюємо край докупи. Коли вареник готовий, кладемо його на підготовлену поверхню, яку можна трохи посипати борошном, щоб вареники не поприлипали. Трохи зусиль і дошка наповнюється цими чудовими виробами. Перед тим як варити вареники, підготуємо цибульку для заправки готових вареників. Якщо у вас залишилася цибуля від тієї цибулі, що готувалася начинка, досмажуємо її, або можна взяти нову цибулину і обсмажити окремо. Цибулю можна сильніше підрумянити, щоб аж тріскала на зубах, можна просто до більш золотистого кольору. В нас все залежить від настрою. Можемо і так, і так. Тут же хто як любить. Коли всі вареники зліпили, можна приступати до варіння. Нагріваємо воду до кипіння і трішки її підсолюємо. Занурюємо обережно по черзі всі вареники у воду. Коли всі вареники в баняку ложкою робимо кілька рухів, щоб вони не склеїлися. Це варяться у ті більші вареники, що були діаметром в 10 см. Після того, як вода закипить і всі вареники спливуть, варити їх потрібно від сили 2-3 хвилини. Ну, можливо, якщо розкачували тісто товстіше, то можна і 4-5 хвилин. Вареники збираємо друшляком або на друшляк, щоб вода, в якій вони варилися, стекла мимо, а не потрапила нам в тарілку. Далі все по класиці. Вареники перекладаємо у миску з потрібними розмірами. Додаємо Нашу заправку з цибулі. І кількома вправними рухами змішуємо наші вареники за смажкою, але обережно, щоб вареники не повилітали на стіл чи на підлогу. Запах підсмаженої цибульки під час цих рухів розлітається по всьому приміщенні. Вареники таких розмірів вийшли, що можна наїстися трьома, хоча ні, краще чотирма. Та скільки там того життя клади п'ятий і ще шостий. Стоп, стоп, стоп. Я розумію, що вареників багато не буває, але треба знати міру. Ну хіба ж це не прекрасно? Такий величезний вареник з пахучою цибулькою, йому лише бракує сметани. Пишіть, до речі, в коментарях, з чим ви їсте вареники з картоплею. А ще, як згадувалося раніше, ми обсмажували вареники з картоплею. Це спочатку мало бути в цьому відео, але все ж для зручності ми створили окреме відео на каналі. Тому, якщо вам цікаво, заходьте та переглядайте. Окрім цих вареників, ви знайдете на каналі наші бесаги цілий плейлист з іншими рецептами вареників, де є вареники на пару з вишнями, гречані вареники з сиром, є навіть ліниві вареники з сиром та Гляні вареники, на які ще кажуть, креплики. Плейлист постійно поповнюється, тому не забувайте підписуватись на наш канал, якщо цього ще не зробили раніше. Дякуємо за перегляд і смачного!